На Одещині відкрили простір дружній до дитини. Владика Михайло Бубній освятив приміщення закладу на парафії святих верховних апостолів Петра і Павла у Южному. Дитячі кімнати розташовані на цокольному поверсі храму та призначені для дітей різних вікових категорій. Громадський центр «Простір дружній до дитини» діє в межах діяльності благодійного фонду «Карітас Одеса» Української греко-католицької церкви. Понад 40 дітей-переселенців стабільно отримували соціально-психологічну та педагогічну допомогу, а відтепер простір працює для всіх охочих. Блаженніший Святослав відвідав військових в реабілітаційному центрі на Харківщині. Глава церкви від імені всіх українців висловив захисникам слова вдячності за те, що завдяки їм Україна стоїть, бореться і молиться. Відтак поблагословив їх і побажав швидкого відновлення та одужання. Єпарх Чернівецький владика Йосафат Мощич освятив молодіжний простір «Просто неба». Він запрацював при Катедральному соборі у спіння Пресвятої Богородиці у Чернівцях на терасі парафіяльного катехетичного центру святого апостола Петра. Ця локація запланована як місце для неформальних зустрічей, подій, лекторіїв, дозвілля та катедральних спільнот і не тільки. В приміщенні є 7 класів, конференц-зал, медіазал, трапезна, парафіяльна канцелярія, кімната для катехітів, а також укриття. Українці в Словаччині здійснили першу всеукраїнську прощу до лютини. У відпустовому Марійному паломницькому місті зібралося близько 500 українців. Молилися за перемогу України і за стійкість у вірі. Богослужіння очолив єпископ-помічник Братиславської єпархії владика Мілан Лах у співслужінні численного духовенства. Паломництво відбулося за ініціативи отця Пантелеймона Гербери, душпастиря для українців у Кошице. Верховна Рада України змінила дати 3 державних свят. Це пов'язано з календарною реформою церков в Україні. Відтепер Різдво Христове офіційно відзначатиметься в Україні 25 грудня, а не 7 січня, День української державності 15 липня, а не 28 липня, а День захисника України 1 жовтня, а не 14 жовтня. Відповідні зміни вносяться до статті 73 Кодексу законів про працю України. Блаженніший Святослав відвідав з душпастерським візитом Полтавщину. Отець і глава Української греко-католицької церкви очолив божественну літургію в храмі парафії Успіння Пресвятої Богородиці у місті Лубни. Після літургії отець і глава УГКЦ поспілкувався з парафіянами храму Успіння Пресвятої Богородиці, серед яких багато внутрішньопереміщених осіб. Також блаженніший Святослав відвідав Карітас Лубни. Тут, зокрема, щодня готують 200 обідів для людей, які потребують підтримки. Отець і глава Української греко-католицької церкви роздав людям в потребі продуктові набори від патріаршої фундації «Мудра справа». Митрополит Тернопільсько-Зборівський Василій Семенюк благословив і передав Збройним силам України 3 автомобілі для потреб військових. Транспортні засоби були доставлені на Бахмутський і Кремінський напрямки священниками, капеланами, отцем Романом Дучаком, отцем Тарасом Зрадчиком і отцем Тарасом Фарелюком. У Зарваниці відбулася всеукраїнська проща, розпочалась подія молебнем до Пресвятої Богородиці, яку очолив отець і глава Української греко-католицької церкви. Блаженніший Святослав у співслужінні з багатьма єпископами та священниками. Цього року на прощу до Зарваниці прибули апостольський нунцій в Україні Вісфальдас Кульбокас і голова оргкомітету Світового дня молоді 2023, єпископ-помічник римо-католицького патріарха Лісабону Америко Мануель Алвес Агуяр. Йому глава Української греко-католицької церкви вірив в українську молодь, яка поїде на Світовий день молоді. Одразу кілька єпископів Української греко-католицької церкви святкували ювілейні дати єпископських хіротоній минулого тижня. Глава Української греко-католицької церкви привітав митрополита Івано-Франківського владику Володимира Війтишина із 20-річчям єпископської хіротонії. Також у катедральному храмі Сокаля відзначили 30-ліття єпископської хіротонії владики Михаїла Колтуна та 5-ліття владики Петра Лузи. Після святкового богослужіння владика Андрій Хім'як, єпископ-помічник Київської архієпархії, зачитав вітальне слово блаженнішого Святослава для владик Михаїла та Петра. Архієрейська хіротонія отця Петра Гулінея відбудеться 20 серпня у Катедральному соборі Преображення Господнього в місті Коломия. Його обрано єпископом-помічником Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Початок божественної літургії об 11:00 літургію очолить отець і глава Української греко-католицької церкви блаженніший Святослав.